Академіка Павлова, 309. Мешканці цього будинку записали відеозвернення до виконуючого обов'язки Харківського міського голови Ігоря Терехова. Люди просили припинити будівництво, яке нібито розгорнув їхній новий сусід. Без єдиного документа жила квартира була перевірена в нежилий фонд. Ні одного документа нет, просто техпаспорт взят один, і потім раз, і другое свідчення на право собственности стало другим. За словами мешканців, новий сусід нібито придбав квартиру на першому поверсі та планує облаштувати її під офісне приміщення. Владельца данной квартиры с нами не идет на контакт и начал активные действия после майских праздников. А именно, решил сделать отдельный вход, реконструировать фасад дома и прилегающую территорию. Что, собственно говоря, нас не устраивает, мы категорически против. Я выхожу на балкон, и с собакой выхожу на балкон, и вот это вот хождение непонятно кого и что здесь вообще будет, будет какая-то левая аптека или еще что-нибудь с наркоманами. У нас этого контингента здесь предостаточно. Мы не хотим в будинку коммерции, потому что коммерция на каждом кроці. Боремося мы с наркоманами. За свій власний кошт ми оздобили весь під'їзд камерами, ми потратили власні кошти. Ми не хочемо, щоб з іншого під'їзду до нас могли залізти чи грабіжники, чи наркомани і щось нам зробити. Мешканка будинку Емма Полян пояснює, є офіційний документ, який забороняє подальше проведення робіт. Негайно зупинити проведення робіт і привести територію та фасад у попередній вигляд. Виконуючи обов'язки Харківського міського голови Ігор Терехов зазначив, у мерії вже підготували позов до суду. То есть это подделка полностью документов, без любых документов, которые есть. Поэтому судебное решение, правоохранительные органы, остановка строительства, и пусть все возвращают в тот вид, в котором было до этого. За словами мешканців будинку, новий сусід спілкуватися із ними відмовився. Анна Олегова та Дмитро Володін, медіагрупа «Об'єктив».